Ваш підрядник балований. В столиці приватна компанія вередує та не хоче давати жінці з інвалідністю підйомник, за який вже заплатила держава. Перемога в Одесі. Нарешті стара проблема з опаленням одразу декількох багатоквартирних будинків вирішена. А от в Києві боротьба за теплі оселі на вулиці Волгоградській лише починається. Вітаю, мене звати Ігор Хмурий. Ви дивитесь чергову сторінку щоденника Центру захисту українців. Поїхали. З останнього і почнемо. До нас звернулась мешканка 32-го номеру, що по вулиці Волгоградській. Наталія Петрівна вже другий рік мерзне у власній квартирі та спостерігає, як комунальники лише щось фіксують, але нічого не ремонтують. Взимку температура ледве підіймається до 15 градусів, через що жінка постійно хворіє та витрачає всі кошти на ліки. Коли наприкінці вже цієї осені з'ясувалося, що батареї знову холодні, киянка не витримала та звернулася до нашої гарячої лінії. Ну, із-за цього, що весь час у нас холодно, то ми зігріваємося чаєм. І внука напоюю чаєм, і сама п'ю чай. Трошки гріємося на кухні, та й на кухні так трошки тепліше. У хаті Наталії Петрівни, що на Волгоградській 33, вже другий рік поспіль температура не підіймається вище 14 градусів. При цьому жінка перевіряла, у сусідів ситуація значно краще. Я дуже мерзну, практично тепла немає. Оце я так і хожу в квартирі, і сплю отак у цій тілогреєчці, тому що холодно. Навіть хто заходить і кажуть, от вас прямо холодом віє. Ну це ж так неможливо, щоб це нехай день-два. Ну вже дві зими, практично другу зиму, отак я у своєму, як говориться, віці вже похилому. Я повинна отак мерзнути і хворіти весь час. Наталія Петрівна зверталася до комунальників неодноразово. Утім, другий рік поспіль єдина реакція звідти – заміри показників температури. Між тим, жінка через холод постійно хворіє. Каже, практично всі гроші йдуть на ліки. Через холоднечу вона вже встигла заробити цистит. Ну, от у мене тут ліки. Я тільки, оце, мабуть, півтори неділі хворіла, температура була, дочка накупила мені ліків, мабуть, на 1000 гривень, якщо не більше. Оце тут половина, потім ось, тут ціла полка, ось, ліки, які хочеш, кроме того, ще у ось і в этом є. Ну, тут ось ціла эта, коробка всяких ліків. Оце діти привезли мені радіатор, а він у мене троє суток включений був. Нагнало мені дуже велику суму електроенергії. Я не зможу платити. Я вирахувала, що це мені прийдеться 1000 платити за місяць. Я не потягну, у мене 1700 пенсія. Плюс ліки, плюс платити за по квитанціям усе. І що? За що жити? І що? Воно поки горить, наче тепло. Тільки виключила все. Буквально за 20 хвилин, півгодини, воно вже холодно. Жінка каже, сантехнік, якого вона щоразу викликає, постійно знаходить нові виправдовування. То несправні вентилі в підвалі, то проблеми зі стояком. Утім, справжньої допомоги киянка так і не отримала. Ледь теплі, а іноді взагалі холодні батареї не дають жінці спокою ні вдень, ні вночі. Каже, коли гостює у знайомих або у дітей, через згадки про холод додому взагалі не хочеться повертатися. Ну от зараз я трогаю батареї, вона ледь-ледь тепленька. Яке в неї можна тепло? Буває таке, що приходжу вночі, трогаю, вона зовсім холодна. Значить, вони можуть, мабуть, регулірувати там трошки більше, трошки менше. А так же з мене ж вираховують кошти. Чого я повинна платити, непонятно. І я мерзну. Навіть якщо не платити, то я ж не повинна мерзнути. У Наталії Петрівни часто бувають онуки. Коли залишаються ночувати, сплять в одязі, а по квартирі пересуваються лише закутавшись у ковдри. От привозять мені внучків, якщо вони хворіють. Внучок уже в школу, не ходить у школу, як хворіє, з температурою сидять. Привозять, бо батькам треба працювати. І внучку привозять, як у садик не можуть. І ми мусимо так в такому холоді. О, діти, і їмо, і спимо,
і гуляємо, діти. Видно, що все, бачите, він в одній кофті, в другій, двоє штанів. Це нормально. Це ж не нормально, щоб дитя отак напугане таке було. Але нам не дають вибору, не знаю, куди звертатися, як уже говорить, ніхто нам не може допомогти. Аби допомогти пенсіонерці, разом із нею рушаємо до місцевого ЖЕДу. Чекати довго не доводиться. Відповідь комунальників чомусь очікувана. Перенаправляють до Київтеплоенерго. Утім, під запис камери все ж таки обіцяють хоч щось та зробити від себе. Якщо у вас буде стояк теплий, радіатор холодний, і він у вас старий, незамінений, ми його можемо зняти, промити. Мінусова температура. Ми звертаємось листами до Київтеплоенерго для того, щоб підняти параметри до належних і або зробити мешканцям перерахунок, якщо у них недостатня температура. Ми будемо звертатися листом до Київтеплоенерго для надання мешканцям перерахунку. Ми складаємо акти відповідні, приходимо в квартиру, надаємо мешканцю на руки, вони можуть з тим актом звернутися до поставщика своїх послуг, а ми з своєї сторони звертаємось листом. Відповідь комунальників Наталю Петрівну зовсім не надихнула. Каже, не вірить, що вони зацікавлені їй допомогти. Утім, опускати руки не збирається. Після написання додаткових заяв очікує на нормальну комісію. Бо раніше ЖЕД відсилав її до сантехніка, який розводив руками та пропонував чекати весну. А ось тепер вже і алгоритм подальших дій є, та й проблема виявляється тривіальною. Тож далі обов'язково буде. А от одесити з вулиці Ольгіївської вже святкують перемогу. Довгий час вони мерзли через те, що тепловий вузол після розпаду Радянського Союзу опинився на території держпідприємства «Укренерго». Охоронці останнього візитам комунальників не були раді, тож, не знайшовши порозуміння, жеківцям довелось робити новий вузол. Слава небесам, до морозів таки встигли. Подробиці далі. До нас звернулися мешканці 18-го будинку, що на Ольгівській. З опаленням тут проблеми регулярні, але минулої осені кімнатні радіатори взагалі перетворилися на елемент декору. Всі спроби вирішити проблему самостійно нічого не дали. Отопление уже не первый год у нас в доме уже очень плохое, поэтому в связи с этим было принято решение у себя в квартире поменять радиаторы, почистить их, помыть. Это ничего не помогло, в общем-то, как были они холодные, так и не холодными и остались. В ЖЭК неоднократно обращались, чтобы приняли, на что, в общем-то, они говорят, что кто-то нам выключил отопление, к нам отопление не доходит. Ну, в общем-то, точного ответа получить не можем никого. Трішечки більше знає сусідка Олексія. Жінка каже, стратегічний вузол, що подає тепло на їх мікрорайон, знаходиться на території обленерго, прозорість якої всі одесити знають не з пліток. Там він стоїть, елеватор. Вот. Ну, ми писали теж, що у нас немає отоплення, все. Нам дали відписку, що у вас завальцовані труби. Делайте собі новий елеватор. І от ми по сей день не знаємо, кому обратитися, що делать і як бути. Нас запрошують у гості, щоб довести попередні слова. Радіатори мерзнуть, а рахунки за електроенергію гладшають. Холодна батарея. Можеш прийти да, ребятам? Ну, от камін і от ще один камін. Вот еще один камин, конечно, накладно за свет оплачиваем больше. Пенсіонерки із сумом пригадують, як раніше платили за опалення в рази менше. Електричний варіант коштує десь під 1500. При такому споживанні жодна пільга не діє. Ну, в сумі ми могли платити, ну, 500 рублей. От в такому плані. То нам Труханов давав 4 по 400, як-то ми, ну, дробили ці гроші. Вот. А зараз бачите, що робиться. Там камін стоїть, от це камін стоїть. Що ж там за біда, їдемо з'ясовувати до дільниці ЖКСу. Директор на місці в телефонному режимі оновлює інформацію. При цьому попередній вердикт більш ніж сумний. Там, во-первых, елеваторний узел знаходиться в адміністративному зданні Южного ряда, який нас максимум можуть пустити на 5 минут. Мы ходим там каждую неделю практически, они нас 5 минут больше не дают нам дальше обследовать остальные коммуникации, понять, что происходит. Там не один раз были, мы неделю ходим по 1-2 раза.
Тобто елеватор розташований на території Південного РЕМу. Минулому році там навіть не встигли нормально опломбувати нові теплові лічильники, які встановили. У них об'єкт йде по статусу стратегічний. І не максимум там 5 хвилин, все. І ми йдемо, підемо далі. Там. Надо, щоб один наш чоловік був. Там ми повинні пройтись по домам, по квартирам, розуміти. Алло, повинні розуміти, що прийшло. Тому що ми так підозріваємо, що там задвіжки просто їх прижимають, коли ми уходимо. Ми одного пломбували, третій штуку, а першу, вторую не пломбували. Не ісключено, що обратно не набрав помогу, щоб передавити, все. Навіщо таке робити? Гіпотетичну відповідь дає сама ж героїня сюжету. Коротше говоря, нам сказали, ставте свій елеватор. Все, і у вас буде отоплення. Кому обращатися? Куди обращатися? Ми вже не знаємо. Тож підсумуємо отриману інформацію та стисло пояснимо, як то кажуть, на пальцях. На території електриків є вузол, який передає одеситам тепло від тепловиків. Обслуговувати його має ЖКС, але в повному обсязі це неможливо, бо ті ж електрики не пускають і взагалі хочуть здихатися на бридливого елеватора. Ну а страждають, як завжди, кишені пенсіонерів. Та як так-то, а? Уже мільйон раз цю фразу произнес. Ну, дійсно, як так-то? Та повернемось до ЖЕКу. Пан Кічук каже, з радістю здихався б цієї проблеми, бо саме до нього першого біжать люди зі скаргами на холод. Але є ціла бюрократична ланка, з якою необхідно співпрацювати. Пишеться бумага, тобто в нашому даному випадку рапорт буде. Рапорт відправляється в КП теплосвіження міста Одеса. Оттуда поставить резолюцію, мабуть, директора КНІ. И создастся комиссия. Они скажут, когда мы готовы хоть сегодня пойти, хоть сейчас прямо идем и создаем комиссию, но должен быть представитель этого служения. Звичайно, ми будемо чекати на результати цієї комісії. Та насправді це не вирішить проблему раз і назавжди. Опалювальний сезон вже добігає кінця. До наступного майже рік. Тож в нас є час, щоб побігати по кабінетах. Бо наступного року все може повторитися. А такої теплої зими нам ніхто не гарантує. Минуло більше тижня, але проблема на місці. Спільної мови з енергетиками жеківці так і не знайшли. Голова ЖКСу каже, таки доведеться будувати новий елеваторний вузол. Дійсно, така проблема є. Немножко ущемлені жителі нашого дому в відносині тепла. Бо що елеваторний вузол знаходиться в адмінзданні, доступу в адмінзданні у нас немає для того, щоб правильно відрегулювати. В даному зданні в елеваторному узлі стоїть узел учету, теплосчетчик. І ми знаємо, розуміємо цю причину, але я думаю, що при підготовці к новому отопительному сезону ми постараємося вирішити цей вопрос установки окремого узла, окремого елеваторного узла на наші дома. І я думаю, цей вопрос зніметься. Тож доведеться чекати на осінь. Коли прийде час готуватись до опалювального сезону, Центр захисту українців обов'язково нагадає комунальникам про їх обіцянки. З моменту зйомки минув рік. 22 жовтня в Одесі стартував опалювальний сезон 2018. Ми вирішили перевірити, що ж там з новим тепловим пунктом. Тим паче до нашої гарячої лінії звернулись вже мешканці з сусіднього будинку під номером 16 з тією самою проблемою. Ми питались по теплу от сусіднього підприємства державного. Вони нам 3 роки назад почали перекривати. Хоча вони говорять, клянуться, бажаться, що вони цього не роблять, але типу, носитель не поступає. Понятно, що десь по чердаку йдуть розподілення труб. Вони їх не пускають, щоб вони зовсім замерзли. Ну от всю зиму 9 градусів, 11 градусів – найбільша температура. Да. Її сусідка каже, після нашого втручання роботи почались, але до сих пір батареї в оселях холодні. Дивись, холодна. Посмотри. Звісно, холодна. А як давно вони холодні? Ну, вони не включали, ну, теплу батарею. Створення нового елеваторного вузла нам обіцяв директор ЖКСу. Тож за роз'ясненнями щодо строків і прогнозів рушаємо одразу до нього. Что касается Ольевской 16-18, как обещали, совместно с ТГО сделали новую врезку в теплотрассу. Мы установили в доме новый элеваторный узел. Ну и в данный момент происходит включение систем центрального отопления с вчерашнего дня. Включение идет пошагово. Я думаю, что через несколько дней данный дом уже заработает.
Схоже, що одесити можуть святкувати перемогу у багаторічній боротьбі. Ну а Центру захисту українців лишилось приїхати та зафіксувати остаточний результат у вигляді вже теплих батарей. Сподіваємось, в умовлені строки так воно і буде. Ми дуже довольні, що це ви нам зробили таке. Так що, зараз, якби вони такі були все время, то було б хорошо, очень би. І ми такі були б довольні, що вообще. Да. Так що, мальчики, спасибо вам велике, що ви нам так зробили. І в кухні в нас так батарея. У нас і в кухні батарея. Завжди приємно чути такі слова. Так само, як приємно, коли слова комунальників не розходяться з ділом. Сподіваємось, колись це стане нормою життя. А поки що дзвоніть на нашу гарячу лінію. І наостанок знову Київ. 10 років жінка живе з інвалідністю першої групи. Нещодавно їй пощастило потрапити під державну програму від Міністерства соцполітики на отримання безкоштовних візочка і підйомника. Але компанія-підрядник зі співучою назвою «Світ літніх людей» почала вередувати. Мовляв, доведеться нашій героїні обирати або те, або інше. Відповідь на питання, що ж це таке коїться, шукала наша столична знімальна група. У меня 132 килограмма. Вот. Мне нужен подъемник, потому что у меня тогда приезжает МЧС или бегаем, ищем соседей, 4 человека. Меня перекатывает на одеяло, я сама не могу ни сесть, ни повернуться нормально. Перекатывает на одеяло и на одеяле поднимают на кровать, тогда я могу ноги спустить, и я тогда прихожу более в себя, я могу хоть сидеть или лежать. Вот. Если я упаду, я таки валяюсь на полу. Вот. У меня есть соседи, я дам два номера соседей, которые вызвали МЧС, и которые мы бегали, просили, чтобы меня поднимали. Зінаїда Петрівна страждає через цілу низку хвороб. Як результат, перша група інвалідності. Пересуватися самостійно жінка не може. Каже, живе лише завдяки підтримці чоловіка. Нещодавно вона потрапила під програму Міністерства соціальної політики на отримання підйомника та візка. Загалом жінка претендувала ще й на спеціальний стіл, але узгодили лише дві речі. Проте на даний момент Зінаїда Петрівна отримала лише візочок. Бо, як виявилось, він є несумісним з підйомником, заради якого все й робилося. Говорять, що із цієї коляски вот, низькоактивної, воно несовмісне. Вот. Хоча я говорю, якщо напутали і видали не ту коляску, я ж просила її забрати. Мені предлагали такий варіант, що давайте ми її заберемо, але вона буде на вас числитися, і ви не отримаєте ніяку коляску. Може бути, ми вам видадимо підйомник, але не факт. Був ще й такий варіант. Жінка каже, якщо б довелося обирати між трьома необхідними речами, вона б однозначно попросила підйомник. Наразі Зінаїда Петрівна намагається зрозуміти, хто саме її обдурив – держава, соціальні робітники чи компанія-підрядник, яка отримала від міністерства замовлення. Останній варіант на теперішній момент їй здається найбільш схожим на правду. Коли я привезла вот эти направления, они не объяснили мне ничего. Они дали мне выбрать каталог, дали выбрать коляску. Мы выбрали. И то, что она несовместима, я как уже потом узнала, что в апреле 2017 года только вышел этот закон, что это несовместимо. До этого оно все выдавалось вместе, и никаких не было там постановлений, ничего. То есть это они должны были знать. Вони – це компанія «Світ літньої людини» і реабілітації. Зі слів Зінаїди Петрівни, вона не знала, що таке низькочастотний візочок і що він несумісний з підйомником. Не дивлячись на проблеми із пересуванням, вона декілька разів приїжджала до офісу цієї фірми, але жодного разу керівництво на місці не застала. Нам начальство ну, не дали ні номера, ні адреса, ми все узнавали потім. Нічого, там така тайна, і нас навіть стали блокувати по телефону. На підтвердження своїх слів жінка при нас дзвонить заступнику начальника управління, що займається соцзахистом в Оболонському районі Києва. Положення сумісності, про сумісності виробів, це не ми його утверджували, то есть його утверджала сторона, це вже питання к розробщикам. Там много товарів, які, в принципі, по моєму мненню, вони повинні бути совместимі. Почему-то там они несовместимы. Я не знаю, кто это придумал, и мне это очень не нравится. Ну, поскольку это утверждено нормативно-правовыми актами, приходится работать. То есть масса нормативных документов, которые не регулируют, что так просто можно выдавать коляски или не выдавать. Хорошо, вот коляска... Готовая,
решения вопроса, именно вашего вопроса, то должна быть информация со всіх сторон. Чому не влияє світлі людини? Я не світлітні людини, я не знаю. Додзвонитися до директора компанії ми не зуміли, тому поїхали одразу до головного офісу. Треба віддати належне, директор був на місці та не став уникати коментарю. Спочатку ситуацію нам пояснив менеджер, що займається саме випадком Зінаїди Петрівни. Розказую. 602 приказ Мінсоцполітики, який регулює одновременну видачу і неодновременну, також видачу ізделій різних типів, колясок, підйомників, кроватей і всього прочого. На данный момент у женщины, про которую мы говорим, в наличии есть низкоактивная коляска, которая рассчитана на тяжелых людей, крупных, вот, ну, собственно, то, что ей подходит. Эту низкоактивную коляску она получила в прошлом году уже во время действия 602 приказа. После этого, соответственно, имея эту коляску, она не может заказать, ну, заказать она может, но она не может получить подъемник на срок эксплуатации этой коляски. Срок эксплуатации коляски составляет 2 года. Через 2 года, когда этот срок выходит, пожалуйста, она может прийти и принести новую индивидуальную программу реабилитации, в которой будет написано, что она является лежачей, что ей необходимы подъемники, и она получает подъемник. На данный момент, имея эту коляску в ее срок, увы, подъемник она получить не может. Многофункциональные коляски, с которыми она могла бы получить подъемник, они не рассчитаны на такой вес. На мой взгляд, тут очень было важно, чтобы этому человеку в собесе дали нейтральную консультацию, что для него лучше. Но в данном конкретном случае наслоилось большое количество факторов. Слишком избыточный вес, который резко ограничивает, сужает возможности в получении. Они могли бы посоветовать несколько вариантов, но из-за большого веса многофункциональная коляска, которая ей нужна была, автоматически уже не подходила. Значит, у нее оставался выбор только низкофункциональной или подъемника. Она, видимо, сама или вместе при помощи собеса сделала выбор в сторону коляски низкофункциональной, получила ее, начала ей пользоваться и потом поняла, что это не совсем то, что она хочет. Но закон обратной силы не имеет. Она это получила, начала пользоваться и теперь она по закону не имеет права получить другое изделие, потому что они конфликтуют между собой. Директор компанії запропонував 2 варіанти вирішення проблеми. Перший – звернутися до благодійних організацій. Другий – отримати медичну довідку про зміну фізичних параметрів. Але Зінаїда Петрівна вже втомилася від такої тотальної безвідповідальності та не хоче жебракувати по благодійниках. Подйомник мені в першу чергу необхідний. Мене ніхто не предупредив, що це не совміщається, що вони забрали всі 3 направлення одразу. Ніхто нічого не об'ясняв. І тут, оказується, ви отримали низькоактивну коляску, і тепер ми вам підйомник не видадим. Ждіть, коли на коляску кончиться срок. Я все время б'юсь, і я не можу їм нічого доказати, що це ваша вина, ви напутали з цією коляскою. Вот. Після розмови з підрядниками знову подзвонили до соціальників. Цього разу слухавку підняв вже начальник управління. І тут з'ясувалося, що наша героїня, в принципі, не може отримати підйомник, бо необхідного їй просто немає в компанії світлітньої людини. Там ми прорабатуємо кілька варіантів. Світлітньої людини її підйомником не забезпечить, бо в них підйомники до 130 кілограмів. То, може, з цього і потрібно було починати. Подальшу розмову передамо в 2 словах. Аби отримати підйомник хворій жінці, необхідно схуднути, здати старий візок, пересісти на тимчасовий та знову чекати. Іншого варіанту чиновники не запропонували. Врешті-решт, з появою нашої камери, приватна компанія та соціальники хоча б почали скидати провину один на одного. До цього ж вони просто ігнорували проблему. Але новина про необхідність схуднути задля допомоги, яку Зінаїда Петрівна почула через рік знущань, стала останньою краплею. Наразі вона активно спілкується з адвокатами та готується до судів. Каже, не хотіли по-людськи, отримують по закону. Ну і ми обов'язково будемо тримати ситуацію на контролі. На цьому поки що все. Ми перегортаємо чергову сторінку щоденника Центру захисту українців. Та разом із вами тримаємо кулаки за нашу країну у цей дуже непростий час. Наступна програма вийде вже взимку. Сподіваємось, до того часу всім нашим телеглядачам дадуть нормальне опалення. Якщо ж ні, або у разі інших проблем, що не хочуть вирішуватися у робочому порядку, дзвоніть на нашу гарячу лінію. Ось номер. Мене звати Ігор Хмурий. Побачимось.